Два тижні, як Донецький університет внутрішніх справ евакуювався із Маріуполя у Кропивницький. Оселився заклад у приміщенні, де донедавна розташовувався медичний виш. Тож тепер в аудиторіях навчаються майбутні правоохоронці. Курсантка Анастасія Сучко згадує ранок 24 лютого. Я з міста Маріуполь. Проходило це все дуже швидко, несподівано. Десь о 6-й годині ранку у нас була бойова тривога. Ми приїхали. Вночі були чутні вибухи, але ми думали, що все буде добре. Проте ситуація загострювалась, тож заклад вирішив евакуювати студентів та працівників. Це вже 6-й переїзд університету з 2014 року. Зрозуміло, що не всі у нас виїхали, не всі виїхали і курсанти, і не всі виїхали студенти, але більшість з нами. І, в принципі, евакуацію нашого навчального закладу ми розпочали з особового складу. Ми вивозили курсантів, ми вивозили студентів, ми вивозили викладачів. Більшість зрозуміла, що залишилась там, ми не встигли, бо всі ми бачили, як швидко Маріуполь в оточення потрапив. Наразі до Кропивницького перемістилися майже 400 студентів із 3000. З них 150 курсантів проживають у казармі університету. Курсанти першого курсу, вони мають рік, майже рік, знаходитись на казарменому положенні. Тут вони ночують, мешкають цілодобово. Це курсанти першого курсу нашого університету. В одному приміщенні вони ночують, в цьому ж корпусі вони навчаються. Студенти ж інших курсів, як і викладачі, поки винаймають квартири або заселяються у гуртожиток. Ми всіх чекаємо. Кожного дня виїжджають. Буквально вчора виїхали ще у нас 4 курсанта з окупованої території. Тобто ми поки всіх чекаємо, будемо раді всіх зустріти, прийняти. У нас для цього вже є можливості. Годують курсантів тричі на день. Кухарка Катерина Геращенко щоразу переїздила з університетом. Наразі оселилася у гуртожитку. Оставили все. Оставили в Донецьку все. Оставили все в Маріуполі і приїхали сюди. Без родини чи Софії? На даний момент я там, муж приїдет чуть більше. В общежитті нічого, нормально. Ну, звісно, все в процесі. Нам допомагають, да, немножко будуть улучшати наші умови, а так все в порядку. Робота є ж тут, живі, здорові, все нормально, все в порядку, слава Богу. Обладнання і меблі університет ще потроху довозить, дещо купує нове. На умови студенти не скаржаться. Кажуть, усе необхідне для навчання і життя є. Проживаємо у казармі тут, облаштувались, ліжко є, тепло їсти є, все добре. Тож тепер університет готується приймати першокурсників у Кропивницькому. Ректор каже, після завершення війни покидати Кіровоградщину не планують. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.